Сьогодні, 2 лютого, споживання електроенергії дещо зменшилося порівняно з початком тижня. Відповідно, зменшився і дефіцит в енергосистемі, хоча він все ще суттєвий. Генеруючих потужностей у системі достатньо, щоб забезпечити 80% від потреби споживачів. У зв'язку зі скороченням дефіциту збільшені ліміти споживання доведені до обленерго. Наразі перевищення лімітів не фіксують, водночас попереджають, що впродовж доби у разі недотримання лімітів будуть застосовуватись аварійні відключення.